Григорьевич, да. Только что вышли с зала заседания. Коротко, по сути, одна-две минуты. Объясните ситуацию, что происходит. Рік тому Служба безпеки України, злочинець, негідник, який служив в його рядах і відповідає за відповідає за роботу з державними органами влади, приїхав вночі, у 2 години ночі, своїми гопниками, по-другому я не можу сказати, взяв власника підприємства, вивів, змусив його переночувати в підвалинах Служби безпеки України, змусив його заставити, ну, так як фізичний прес, людина не розуміла українську мову, змусив його на 5 листах підписатися. І таким чином забрала підприємство, яке належить турецьким громадянам. На сьогоднішній день ви знаєте, які у нас добрі стосунки з Турцією, але такі служби безпеки, на превеликий жаль, нехтує ними, виливає на нас відро грязі. Рівно в четвер я спілкувався з Василем Сергійовичем Грицаком, пояснив йому цю ситуацію, він сказав, ну що ж, там такі гроші. Ви уявляєте, це начальник Служби безпеки України заявляє мені такі речі. Тому я сьогодні практично змусив розкрити карти. І дивіться, сьогодні ми більше того, підставили на 5 листочках, підписали внизу, поставили 5 підписів, а на когось одного так називаємо галата, якого ніхто не бачив і ніхто не чув, поставили з другої сторони, потім вставили текст домовленості, і на сьогоднішній день у громадян Туреччини, які працювали у нас і працювали плідно, надавали робочі місця, на превеликий жаль, забрали їхнє майно. В той же час поліція, ЧІЖ, БЕХ і вся інша, сказати нечисть, ну це якби честь, наша честь, ну отака у нас вона у нас така. Служба безпеки України, от вона у нас така, нечистю її назвати не можна, значить честь наша така. Далі відділ по боротьбі з економічною злочинністю. Сказати, що вони нечисть, ну вона у нас така, значить це наша честь, отака вона. Вони сьогодні об'єдналися і пресують наших турецьких громадян, які працювали, надавали нам робочі місця. Оце наша, от з цього треба починати боротися проти корупції. Василь Григорович, извините, налоги, де платили ті громадяни? В Україні. Вони займалися виводом денег, средств в офшори? Вони якраз в офшори нічого не вивозили, бо вони порядні люди. Це нам не президент, будь ласка. Вони нормальні люди, вони працювали в Україні, сплачували податки, і більше того, 20-30 чоловік у них постійно щоденно працювали, годували свої сім'ї, українці, які могли прогодувати свої сім'ї. Зараз все вкрадено, зараз, ну, маємо, що маємо. Дякую. Дякую.